Я запрошую до трибуни до виступу Ляшка Олега Валерійовича. Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, шановні українці, рішення Стокгольмського арбітражу, яким визнано неконкурентною, неринковою ціну на газ для України, яку постачав російський «Газпром», недаремно викликає такі величезні дискусії. По цьому кабальному, антиукраїнському, корупційному договору Україна, за оцінками експертів, переплатила щонайменше 18 мільярдів гривень по договору постачання газу, 18 мільярдів доларів переплатила по газовому контракту Тимошенко Путіна про постачання газу. І недоотримала по газовому контракту про транзит, підписаний Тимошенко Путіним, ще 12 мільярдів. Ітого 30 мільярдів доларів. У мене питання до шановної Юлії Володимирівни. Юлічка, можна твою увагу? Кілька питань. Яка була необхідність підписувати на 10 років газовий договір, коли на момент його підписання в запасах українських газосховищ було 16 мільярдів кубів газу, і нам би вистачило його до квітня 2009 року? Юля, яка була необхідність місяць після підписання газового московського контракту ховати його від спецслужб і від українського народу? Наступне питання. Ви кажете про те, що Янукович переплачував за газ, що ваш контракт правильний, але Янукович переплатив. Ну, вам, Юля, говорити як брехати, але давайте, ми знаємо всі, хто такий Янукович. Ну, Янукович ціною зради, харківської зради, отримав знижку на газ по вашому газовому контракту. Перший газовий контракт було Тимошенко-Путін, державна зрада. Другий газовий контракт – Янукович, харківські угоди, в обмін на знижку по газу отримав плюс 30 років перебування Чорноморського флоту в Криму. Ну і нарешті. Пані Тимошенко каже, що Порошенко винен в газових угодах. Не знаю, в чому винен Порошенко, багато в чому винен. За газові угоди не знаю. Але точно знаю, що об'єднує Тимошенко і Порошенко. І газові угоди Тимошенко, і харківські угоди Януковича, і мінські угоди Порошенка – все це антиукраїнські документи. Три лідера – Тимошенко, Янукович, Порошенко – продемонстрували нездатність відстоювати національні інтереси України, відстоювати позицію України. Тому всі троє, Янукович вже пішов, наступними в політичне небуття мають піти Тимошенко і Порошенко.